До виборів, звичайно, найпростіше пояснити, наприклад, поляку, який там має певну заробітну плату низьку, наприклад. Складно йому пояснити, що економіка держави побудована попереднім там президентом чи попереднім урядом, не була акцентована на те, щоб збільшити вашу дохідність чи ще щось. Простіше сказати, дивіться, так українець же забрав робоче місце. От якщо ми всіх українців вигнемо звідси, кожен поляк отримує справедливу зарплату. Тому це, знаєте, таке трошки підступне використання ситуації, яка склалась, тому що відверто ми з вами розуміємо, що Польща не була готова до відбиття агресії. І то, що міністр закордонних справ Сікорський говорив про те, що там Польщі потрібно свою армію підготовувати, ще щось, ми з вами розуміємо, що насправді немає цього проміжного варіанту. В даному питанні все чорне і біле. Тобто або поляки максимально фінансують підтримку України, і Україна захищає Польщу, в тому числі, як найближчу прикордонну країну Європейського Союзу, від Росії, або якщо Україна падає або пропускає Росію, то поляки всі так само тікають і втрачають. Ну, ми ж пам'ятаємо цей план відходу за Віслу, да, віддати 40% території без бою і решта речей. Невже ми з вами думаємо, що за ці півроку-рік Польща збудувала суперпотужну армію, яка б зараз за політичного бажання прийшла і вибила Росію з України? Ну, цього ж немає, не буде. Найближчі роки, навіть десятиліття.